Увага! На перон прибуває потяг, що прямує з Донеччини до Закарпаття. Символічно, у День Незалежності Мукачево зустріло українців, що евакуйовуються з прифронтових територій. Дітками з Покровська приїхала пані Ольга. Каже, збиралася швидко, тому багато речей взяти не вдалося. Зараз все її майно вмістилося у декілька пакетів. Має таке. Один пакет там із памперси, салфетки, другий там щось тепле, щось таке, поки ще можна, щоб ходити. Саме необхідне, вроді, як брали, просто що. Шестеро дітей, я сьома, і воно із-за цього багато. Страшно. Кожну ніч. Бахает сильно, и дети боятся уже, поэтому уже, то есть, сидели как-то в ожидании, наверное, какого-то чуда, а уже все, некуда. А це багатодітна мама Ангеліна. Разом з трьома дітками покидала рідний Слов'янськ. Чоловік залишився захищати Україну, а жінка привезла дітей у безпечний регіон. Зізнається, через масовані обстріли це був єдиний варіант. Каже, добиралися близько доби. Виїжджали. Але думали, що налагодиться там все, але там тільки все, так знаєте, напряжно. Тільки обставини такі, що дітям треба вчитися, садочок потрібен. І як людина, то кажуть, де краще дітям буде і спокійніше. Я так думаю, що так треба. Там погано, як? Дорога, дуже тяжко все. А що робити? Треба терпіти. Взяли документи свої, речі я не брала майже, і харчування дитяче, тому що це найважливіше для нас, тому що речі то таке. З потяга зійшов 51 пасажир, серед яких переважно жінки, діти та літні люди. Зустрічають евакуйованих представники Закарпатської ОВА та гуманітарної місії «Пролісок» спільно з працівниками Закарпатського товариства «Червоного Христа» та «НЕКа України». Зустрічаємо евакуйованих наших громадян із Донецька. Це переважно евакуйовані із Покровської громади, також є Слов'янської, з Лиманської і Новоградівської. Це 51 особа, серед них 30 діток і виходить 21 дорослий, це батьки цих діток. Ми їх розселяємо у наші місця тимчасового перебування, які є на Закарпатті. Це Вільхівці, Вільхівська громада, це Великий Бичків і Рахівщина. Допомагають наші міжнародні партнери, це і Червоний Хрест, це гуманітарна місія «Проліска», забезпечують і зустрічі, забезпечують водичкою, перекусом. Гуманітарна місія «Проліска» здійснює повний супровід та забезпечує безпечну евакуацію українців. По Донецькій області курсують наші автобуси, які супроводжують і прозводять довіз людей до евакуаційних потягів, які потім відправляються з Донецької області. За цей місяць гуманітарною місією «Проліска» було таким чином евакуйовано понад 1400 осіб, з яких понад 200 осіб було евакуйовано нашими спеціальним транспортним засобом, який перевозить немобільних, поранених і важкохворих осіб. Ця евакуація проводиться до будь-якої точки України. Для того, аби долучитися до евакуації, населенню потрібно звернутися до адміністрації громади, де вони фактично проживають, або за контактними телефонами гуманітарної місії. Після формування переліку осіб, які хочуть евакуації, ми його отримуємо, ми подаємо евакуаційний транспорт, який вже проводить евакуацію осіб. Здебільшого це до міста Покровськ, звідки виходить евакуаційний потяг. Тих українців, яких вдалося евакуювати, розселять у місця компактного проживання на Берегівщині та Рахівщині.